Це надзвичайний наплив великий. Є навантаження зараз на фонд. І декілька днів є затримка, декілька днів, 3-4 дні. Ті, хто мав зареєструватися, ті, хто втратив роботу, або хто не працював, працював в тіні. Ринок праці зазнає змін і в Польщі, і в Чехії, і в Німеччині. Люди ходять за грошима. Це проект «Живий Львів». Наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Що ж, доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Василь Берелюк, директор Львівського обласного центру зайнятості. Доброго вітаю вас. Дня. Хотів одразу розпочати з приводу того, що про закон Верховної Ради України, а саме про допомогу частково безробіттю на період карантину. Що це за постанова, закон? На період карантину Верховна Рада прийняла закон для того, щоб підтримати малий і середній бізнес, в тому числі і мікробізнес, який підпадає під класифікацію «малий бізнес» згідно з господарським кодексом. Тобто підприємства, які налічують до 250 осіб, які попадають під класифікацію цю, або мають валютну, вірніше, грошову виручку менше, як 50 мільйонів євро в еквіваленті гривні, підпадають під дію цього закону. Закон вступив в силу 18 квітня. Відповідно, на цей закон була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка деталізувала порядок сам виплати, затвердила порядок, який вступив в силу 28 квітня. І відповідно, ми приймаємо заяви і документи, ті, які необхідні, від підприємців і підприємств області для цього часткового відшкодування. На цю суму уряд виділив 4 мільярди 723 мільйони на всю Україну. Відповідно, цифра десь в мільйонів 300 гривень може розраховувати Львівський обласний центр зайнятості для того, щоб допомогти підприємствам і підприємцям області по частковому відшкодуванню їхніх витрат на оплату праці працівників і на підтримку. Як воно діє на практиці? Якщо є підприємство, яке налічує більше 250 працівників? На жаль, воно не підпадає під критерій малого і середнього бізнесу. Відповідно, для тих підприємств така програма не поширюється. Тобто це має бути менше чи більше? 250? Має бути менше. Менше 200. До 250 осіб. До 250. Це мале і середнє підприємство. Які Але кошти вони отримують? Якщо підприємство по одному з показників все-таки попадає в середній бізнес, тобто має більше 250 осіб, але річні надходження їх складають менше як 50 мільйонів гривень євро в еквіваленті, то вони теж можуть подавати заявки і претендувати на таку допомогу. Скільки вже підприємств претендує на цю допомогу? Станом на нині подано 338 заявок, це на вчора. Нині приблизно десь 50-60 заявок мінімум попадає до нас за день, і це число наростає. Чому? Тому що фактично тільки декілька днів, 30-те число, і з 4-го числа, 4 дні ми фактично приймаємо заявки. Активно звертаються. Тут є тільки один нюанс, я хочу його дуже підкреслити. На жаль, закон і відповідна постанова порядок Кабміну передбачають, що підприємства і підприємці можуть звернутися за такою допомогою не пізніше, як в 30-денний термін з моменту видання наказу по підприємству про часткове чи повне його зупинення. Відповідно, станом на нині ми маємо 8 травня, то підприємства, які зупинилися 10 квітня і пізніше, можуть претендувати вже на таку допомогу. І вона виплачується на період карантину і 30 днів після карантину. Відповідно, навіть якщо вони зараз звернуться, то ще мінімум півтори місяці вони зможуть отримувати оцю допомогу. У Верховній Раді України зараз є зареєстрований закон про внесення змін до цього закону, який передбачає, що підприємства зможуть подавати такі документи 90-денний термін з початку дії карантину, і, відповідно, поширюватися він буде з 12 березня на відшкодування. Це було би логічно і правильно. Але, на жаль, це поки що законопроект. Можливо, 12 травня
він буде розглянутий Верховною Радою і прийнятий. Тоді ситуація розшириться значно коло тих, хто зможе скористатися тою програмою. Як він діє на практиці, чи отримують підприємства, точніше працівники підприємств, виплати? Які вони? Зараз тільки прийняті нами перші накази про надання дозволу підприємствам на отримання такої допомоги. Відповідно, підприємство звертається до нас тоді з переліком працівників, з їхніми тарифними окладами, і відповідно 2/3 від тарифного цього окладу, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, 4723 гривні на одного працівника, ми будемо відшкодовувати підприємству. По їхніх відомостях ми виплачуємо кошти на рахунок підприємства, а підприємство зобов'язане після отримання коштів від центру зайнятості в триденний термін ці кошти направити на рахунки працівників, тобто на карточки, банківські карточки працівників. Виплатити працівникам. Тобто, я правильно розумію, підприємство повинно попередити в 30-денний термін? Підприємство повинно видати наказ про зупинення чи призупинення і звернутися в 30-денний термін до нас за такою допомогою. Потім дати тарифну сітку і вже А то вже далі йде механізм, який супроводжує оцю виплату. Це вже сам механізм. Підприємство ще не отримали свої кошти? Ще зараз ні, тому що ми тільки позавчора видали перші накази про дозвіл на отримання такої допомоги. Також зараз статті... Але, допустимо, я хочу зразу наголосити, якщо підприємство до нас звернулося 30 квітня з такою заявою, воно має право на отримання допомоги з 1 квітня і 30 днів після карантину. Також хотів поставити вам питання, те, що зараз ЗМІ друкують про те, що влада знущається з безробітних. Бачу, у вас є ця стаття в руках. Хотів би детальніше про вас розпитати. Є така річ. На жаль, на щастя, в нашій країні є демократія. На жаль, не всі вміють, як кажуть, правильно нею користуватися. В результаті появляються певні речі, які або напівправдиві, або, може, зовсім неправдиві. Але це ми вже, думаю, зустрінемося з редакцією газети в суді і будемо доказувати все-таки, що це чистої води фейк і їхня інтерпретація ситуації. Про що йдеться? Газета «Експрес» опублікувала статтю, в якій говорить про те, що центр зайнятості не виплачує допомоги, центр зайнятості обдурює людей і так далі, так далі. Що масово звертаються люди. І, зокрема, розписується робота Львівського міського центру зайнятості, якому, користуючись нагодою, я хочу подякувати, тому що в день мінімум 200 людей нині користуються, реєструються нових. Тобто це надзвичайний наплив великий, і вони дають собі раду і обслуговують. Тепер, що стосується цієї статті, де абсолютно невідомо, до чого приплели, вибачте, обласну владу і, зокрема, голову обласної адміністрації, що він в чомусь винуватий і так далі. Хоча, я ще раз кажу, вини тут ноль. Йдеться про те, що зареєстровані в нас працівники, які були звільнені в кінці березня, стали на облік, і нібито ми їм не виплачуємо допомоги. Станом на нині в нас виконані зобов'язання квітень місяць по 20 число включно. Оці виплати, які ще не отримали вказані люди в статті, це називається поточні виплати. Ми їх платимо по періодах. Тобто, якщо людина відвідала центр зайнятості, скажімо, 1 квітня чи 30 березня, а наступне відвідування поставлене в людини 30 квітня, то гроші вона отримає в травні. І от ті люди, яких анонімно вказують навіть газета, вони отримають ці кошти на початку травня місяця, максимум першій декаді. Є навантаження зараз на фонд, і декілька днів є затримка, 3-4 дні затримка виплаті коштів. Тому що все-таки звернулося в 2 рази більше людей, ніж минулого року. І відповідно навантаження на фонд є. Ми чекаємо кошти зараз від уряду, які додатково нам виділили з фонду COVID-19 оцього стабілізаційного. І відповідно ми свої зобов'язання виконаємо. А я ще раз наголошую, в статті, які описує «Експрес», йдеться виключно за поточні виплати, а за ніякі, вибачте, боргові наші зобов'язання. Тобто ми їх виконуємо свято, і ті люди, про яких згадується, нараховані кошти їм є, достатньо великі кошти, вони мали серйозні заробітні плати на підприємстві, і їм будуть виплачені.
Інші речі, будемо казати, деталі, ми обов'язково дамо знати вам, журналістам, про хід цієї нашої перемовин з газетою «Експрес», тому що за логікою, вони ж в статті навіть вказують, що ці кошти максимум мали би бути виплачені на початку травня. Газета опублікувала на початку травня свою статтю. До нас ніхто не звертався за коментарем стосовно скарг людей. Тобто ми би їм пояснили, і цієї статті би, напевно, явно не було. Але ясно, що це упереджена стаття, білими абсолютно нитками. Ми розуміємо, про що йде мова. Мова йде про працівників газети «Експрес». Розумієте? І не більше. Тобто всі дописувачі, які вказані, працюють в тій газеті, звільнені всі масово. Понад 130 чоловік 23 березня з роботи за власним бажанням. Всіх людей виникло власне бажання 23 березня звільнитися з газети «Експрес». Чи з ЗОВ «Експрес», якщо правильніше казати, щоб потім ще мене в суді не казали, що я розказував з газети. ЗОВ «Експрес». І, відповідно, ясно, що це, так би мовити, відстоювання інтересів працівників колишніх і передбачаю своїх майбутніх працівників. Але це, як кажуть в одній передачі, зовсім інша історія. Також ми заговорили з вами за ті виплати, чи буде достатньо коштів, аби виплачувати людям, які звертаються до вас, адже кількість заявок збільшилась. Так, кількість заявок збільшилася, але я би хотів сказати, правильніше сказати, кількість заявок збільшувалася. Тобто в нас тенденція така, що зараз модне слово «пік», на жаль, зв'язаний з неприємною ситуацією з поширенням вірусу. Дай Бог, щоб швидше він минув. А тим так само в нас пік, в принципі, будемо сподіватися, реєстрації минув, тому що були дні, коли ми реєстрували понад 800 людей за один день. В той час, коли в час спокійний, в аналогічний період минулого року, ми реєстрували приблизно 100-120 людей. В результаті за період тільки з 12 березня центри зайнятості області зареєстрували 12 800 людей. Тобто фактично це та кількість, яка в нас була на обліку до коронавірусу. У нас зараз поза 24 тисячі вже. Так от питання в тому, що ми донині виконуємо свої грошові зобов'язання, але в зв'язку з навантаженням на фонд збільшений, додатково уряд нам виділяє 1 300 000 000, які дадуть можливість якраз згладити цю пікову частину, яка вже минає. Бо зараз ми реєструємо в день 500, 400 і так далі. Тобто тенденція реєстрації йде на спад. Ті, хто мав зареєструватися, ті, хто втратив роботу, або хто не працював, працював в тіні, чи був на заробітках за кордоном, вони скористалися тим і стали на облік і отримують допомогу. Чи ведете ви, можливо, якийсь певний рейтинг або перелік людей, які б все ж таки повернулися за кордон, які втратили місце через коронавірус? Ви знаєте, справа вся в тому, що за градацією з-за кордону, на жаль, ми не можемо так відфільтрувати. Чому? Тому що люди подають нам документи дистанційно. Ми з ними в телефонному режимі тільки спілкуємося. Тобто вони в електронному варіанті подають через програму «Дія» додаток, або через ящики, які встановлені у філіях чи базових центрах зайнятості на вході. Відповідно, люди, коли їх питаєш, чи ви з-за кордону повернулися, чи ви тут працювали, люди неохоче признаються за кордон, тому що, ви знаєте, є тут момент і ще другий. У нас зараз трохи дивляться на цю річ як причину певну розповсюдження коронавірусу, хоча вважаю, що це, ну, ясно, предвзятість, але тим не менше. Замовчують, так. Ми можемо їх тільки десь бачити в загалі тих людей, які не мають страхового стажу. Тобто люди, які працювали в так званому тіньовому секторі, за них не сплачувався єдиний соціальний внесок. Тобто вони участі в формуванні податків і в свого майбутнього пенсійного фонду не брали. І плюс ті, які повернулися з-за кордону, які аналогічно нічого не сплачували і не брали, то вони є разом. В результаті таких людей в нас на обліку є практично кожний п'ятий. І на яку суму вони можуть розраховувати виплату? До 12 березня мінімальна сума, яку отримували безробітні в центрах зайнятості, становила 650 гривень.
Але урядом прийняті зміни, і на період карантину з 12 березня, і місяць після карантину така категорія осіб, яка не має страхового стажу, має виплату 1000 гривень на місяць. Хотів також роз'яснити для глядачів, які зараз, можливо, втратили роботу і хочуть знати, розрахувати свій відсоток, скільки вони можуть отримувати в центрі зайнятості. Допустимо, ми беремо середню заробітну плату 8 тисяч. Який відсоток людина може отримувати з центру зайнятості і як швидко знайти роботу з такими темпами? Справа все в тому, що кожний випадок розраховується не тільки від величини заробітної плати, а від величини страхового стажу. Як правильно це розрахувати? Давайте розрахуємо. Відповідно, якщо людина працює від 2 до 6 років, або, беремо, допустимо, 10 років людини є стаж. Відповідно, вона отримує 70% від заробітної плати, розміру заробітної плати, яку вона мала на підприємстві, перших 6 місяців, далі спад йде на 60% і далі 3 місяці 50%. Тобто от такий розрахунок-калькулятор. Але він залежить від страхового стажу. Від 2 до 6, від 6 до 10 і 10 і більше. Щодо тих професій, нових професій, які з'явилися, можливо, на ринку? Справа все в тому, що в нас по вакансіях ситуація виглядає так. Зразу два слова. Минулого року ми область, яка мала практично... В трійку ми входили лідерів в Україні, які пропонували вакансії. Тобто область достатньо інвестиційно приваблива, відповідно роботодавці достатньо багато пропонували вакансій. І ми завжди були в трійці лідерів по величині середньої заробітної плати в вакансіях. Це теж дуже важливо. Зараз, от для прикладу, у нас зарплата в вакансіях середня складає понад 8 тисяч гривень. Це в період от навіть карантину. Є приблизно 15-16% робіт, які ми пропонуємо з зарплатою 15 і більше тисяч гривень. І є приблизно 8-10% 20 тисяч і більше гривень. Але, на жаль, ситуація така, що практично 75% вакансій, які ми пропонуємо, пов'язані з робітничими професіями, які потребують кваліфікованого працівника з інструментом. Це робітники будівельних професій, це водії, які очолюють рейтинг вакансій. У нас найбільша потреба в водіях автотранспортних засобів. І зарплата там стартує з 15 і далі тисяч. От. Але, на превеликий жаль, чи, можливо, законодавство так влаштоване, що в нас, для прикладу, у Львівському міському центрі зайнятості понад 70% вакансій робітничих спеціальностей і майже 85% тих, хто в нас на обліку, люди з вищою освітою. Відповідно, вони трохи розминаються з тими роботами, і ми мусимо шукати роботу так звану підходящу для тих людей, яка підпадає їм під диплом, під спеціальність. Але, на жаль, спеціальностей економістів, юристів, там, як ми вже таку заяложну фразу повторюємо, менше є. І, відповідно, скажімо, до коронавірусу у нас на обліку найбільше перебувало державних службовців. Приблизно 17-18% – це працівники управлінь, відділів, адміністрацій районних і так далі, там, де пройшли суттєві скорочення. Відповідно, їм пропонувати можемо роботу аналогічну, управлінську, а вакансій таких в нас, на жаль, було дуже обмаль. Заговорили ми з вами про великі заробітні плати. От є професії на обліку, скажімо так, з великими платами, але чому на них не йдуть люди? Я просто ще раз скажу, що вони, можливо, є таке слово «непрестижні». У нас ще десь існує цей термін, можливо. І в результаті, так би мовити, для прикладу, на будовах нині можна заробляти в еквіваленті 500 євро, як кажуть, без проблем, і попит на це є. От. Чомусь люди вважають, що в Польщі заробити 700-800 євро краще, ніж у Львові 500. При тому витративши там на проживання, на харчування і так далі. Тобто, напевно, все-таки йдеться за трошки інші речі. І ми колись вже на ту тему розмовляли і на круглому столі, достатньо серйозному, в обласній державній адміністрації, коли аналізували цю ситуацію. Чому нині еквівалент заробітної плати на непрестижних роботах, а наші на 95% люди виконують роботи низькокваліфіковані за кордоном, зокрема в Польщі, чому вони погоджуються там на роботу 12-14 годин за 600-800 євро в місяць, так? Живучи далеко від хати
і платячи за проживання, за харчування і так далі. А можна еквіваленті заробити вдома таку саму зарплату, скажімо, у тих самих 500 євро, 600 жити вдома. Виявили, що є така річ, як все-таки в великій значній мірі, це є десь трошки втікання від відповідальності. Я мав розмову з такими працівниками, я рік прожив в Польщі, так склалася була ситуація моя в 17-му році. І я в нашому генеральному консульстві в Любліні зустрічався з багатьма нашими працівниками, які в силу тих чи інших причин консульства приходили з якимись проблемами. І питаюся, чому ви так, чому ви не хочете додому повернутися? Ви ж будете вдома, ви ж будете там біля сім'ї і так далі. Вони кажуть, ми тут пропрацювали 8 годин чи 10, повернулися, самі собі предоставлені, відпочили, нормально все. А вдома треба працювати, вдома там жінка, діти і так далі, з обов'язки, все. А тут якби трошки ситуація от така. Ну, але я ж завжди кажу, від себе не втечеш. І найважливіше правило життя, найбільша цінність і багатство, як найдовше набутися разом. Оце важливо. А все-таки пройде час і зрозуміють багато, що втратили більше, як заробили. Думаю, зараз, можливо, багато залишиться людей. На вашу думку, от вже зачепили цю тему, відкриються кордони. Який відсоток людей повернуться знову ж таки назад за кордон? Ну, я думаю, що це все-таки кавова гуща більше, ніж прогноз. Але тим не менше, я маю надію все-таки, що дуже серйозно будуть переглядати і за кордоном ситуацію. Оцю з працевлаштуваннями, ринок праці зазнає змін і в Польщі, і в Чехії, і в Німеччині. І я думаю, що роботодавці наші переглянуть дуже багато речей в частині оплати праці, в частині все-таки цінування власного виробника. І я все-таки маю велику надію на те, що появляться анонсовані урядом програми, які дадуть можливість самозайнятості розвиватися. В нас в зародковому абсолютно стані самозайнятість людей. Ці люди, які побували за кордоном, вони, крім, можливо, там якогось негативного досвіду, що перебували поза сім'єю і перебували там в якихось умовах, можливо, десь не зовсім тих проживання і праці, і так далі, без соціального пакету, вони навчилися багато кваліфікованих речей. Тобто вони нині можуть власні відкривати справи, вирощувати ягоди, чи займатися парниками і так далі, чи сад, чи це будівельні речі. Вони кваліфіковані майстри. В результаті можуть створювати власні якісь бригади, чи власний мікро-малий бізнес, але для того потрібні стартові кошти. Для того держава розуміє, має розуміти, і вона це розуміє, я бачу, що без грошей не відбувається нічого. Кредит під 20-25% – це не кредит, це кабала. І я би нікому не радив, як банкір з багаторічним стажем, брати такі кредити. Тому що немає таких рентабельних бізнесів, тим більше починаючому бізнесмену, щоб сплачувати такі відсотки банку. Інше питання, коли нині йде мова за кредити 5%, 7% річних, і з відтермінуванням сплати відсотків на перший період, півроку, рік, коли ви започатковуєте бізнес. Податкові пільги для таких починаючих. Це надзвичайно важлива річ, особливо, що стосується села. В село люди не повернуться через будівництво якихось тільки соціальних об'єктів. Якщо ми будемо там будувати стадіончики там штучним покриттям, чи ми там будемо перекривати клуби, чи бібліотеки, дахи і так далі, це теж потрібна річ. Але ми бачимо, чим раз менше молоді лишається. Вони будуть там тільки в одному випадку. Якщо там можна буде заробляти гроші. Виключно. Люди ходять за грошима. Дивіться, зараз попит перевищує пропозицію, скажімо так, оскільки дійсно. Чи можемо ми говорити про те, що заробітна плата трішки знизиться? На ті професії, які є найбільш затребувані. Я думаю, що все-таки, якщо знизиться заробітна плата трохи, то вона все-таки знизиться більше в секторі, який дістає заробітну плату з бюджету. Тобто це можуть постраждати працівники на певний період якісь, працівники державних установ, працівники, які фінансуються зі сплати податків. Чому? Тому що останні місяці карантину
значна частина, в тому числі, я знаю, і Львівська міська рада, прийняли свої рішення про те, що малі підприємці не сплачують єдиного внеску, відповідно, надходження ЄСВ зменшується. Аналогічно підприємства, які перебувають в вимушеному простої, чи, допустимо, люди взяли відпустки без збереження заробітної плати, ясно, що ЄСВ поступати не буде. І зараз десь приблизно на 4% по державі падіння є. Тобто, ясно, якщо менше надходжень податків, відповідно, уріжуться фінансування державного сектору. Ясно, хотілося б, щоб урізалися в тих, хто отримував там, бачили ви там, мільйони по поштах і так далі. От. Щоб воно не стосувалося, як кажуть, тих, хто працює на низовій ланці, бо в них і так зарплати достатньо високі. А що стосується бізнесу, ну, повільніше буде відновлюватися, ясно, бізнес ресторанний, бізнес готельовий. От. А виробництво, я вважаю, що вони достатньо швидко зможуть відновитися, і попит на їхню продукцію буде. Тобто, взагалі, за час карантину, яка кількість людей була працевлаштована? Якщо порівнювати працевлаштування до карантину і після карантину, то воно зменшилося в рази. Тобто, грубо кажучи, якщо, для прикладу, скажімо, у нас до карантину працевлаштовувався там практично кожний третій, то зараз це кожний десятий. Але працевлаштовується. Але є працевлаштування. Чому? Тому що є галузі, які не зупиняли роботи. Тобто працюють транспортні підприємства, працюють комунальні підприємства, працюють хлібопекарські підприємства, працюють лікарні. Тобто є, ясно, що може менші об'єми і так далі, але тим не менше попит на ті чи інші спеціальності є. Ми в дистанційному режимі, подає роботодавець заявку, зв'язуємося з тим, кому підходить ця робота, даємо контакти роботодавця, домовляємося про їх зустріч, сконтактовуємо їх і в такий спосіб роботодавець знаходить працівника чи працівник роботодавця. Тобто так зараз відбувається робота центру зайнятості? Виключно дистанційно. Яка зараз форма подачі для того, аби взагалі працевлаштуватись і подати заявку в центр зайнятості? Як це має виглядати, яка форма, які документи необхідні? З моменту введення карантину, навіть трошки пізніше, з 18 березня, в області, коли була введена надзвичайна ситуація, нами був виданий наказ про дистанційне обслуговування. Був наказ Державного центру зайнятості про переважне дистанційне, але коли у Львові вже ввели надзвичайну ситуацію, по Україні ще не було, ми заборонили взагалі прийом очі в очі, відповідно, ввели дистанційний прийом. В кожному центрі зайнятості чи філії, а в нас їх 28, встановлені спеціальні ящики, в яких скриньки, в які ті люди, які хочуть дістати статус безробітного, які шукають роботу і хочуть підтримки в центрі зайнятості, можуть залишити свої документи і контактні дані. Відповідно, далі зв'язуються з ними кар'єрні радники наші, в телефонному режимі уточняють певні моменти і надається статус безробітного. Відповідно, далі виключно в телефонному режимі йде спілкування і відновиться особистий прийом тільки в 10-денний термін після закінчення карантину. Другий спосіб подачі – це є електронна адреса, яка розміщена на сайті обласного центру зайнятості, будь-якого базового центру зайнятості, районного, міського, на який люди в електронному форматі можуть подати заяви. Дві заяви. Форми заяв там є, де вони вказують про себе всі дані, які необхідні для того, щоб дістати статус безробітної особи. І третій, в додатку «Дія» можна також зареєструватися, але для того треба мати власний цифровий підпис, для того, щоб підтвердити, що якраз ця людина зареєструвалася. Відповідно, три способи реєстрації і всі дистанційні. Людина сама обирає. Як правило, 85% людей в нас реєструються за допомогою надсилання на електронну адресу оцих заяв. Також хотів ще запитати, як взагалі зараз буде проводитись безкоштовно це професійне навчання? Справа все в тому, що в нас Центр професійно-технічної освіти має 16 професій, по яких проводить навчання безробітних і за яких ми оплачуємо вартість цього навчання. В тому числі в нас є всі категорії механізаторів, в нас є водій трамвая
і тролейбуса. І хочу скористатися нагодою і запросити ще до нас тих, хто хоче дістати кваліфікацію водія трамвая, тому що вакансії є. А яка заробітна плата? Більше 15 тисяч. Так, от якраз вони тут їздять і нагадали мені про те, що треба про них сказати. Значить, плюс ми також за тими спеціальностями, які в нас не ліцензовані, бо в нас є ліцензовані електрогазозварники, електрики, кухарі. Кухарі ми навчаємо вже в профтехзакладах області на базі професійно-технічних училищ або коледжів, або в тому числі на базі університету Львівська політехніка чи торгово-економічного університету, якщо це спеціальності, які передбачають вже, для прикладу, англійська в ІТ, є такий в нас навчальний курс, або 1С, бухгалтерія і так далі. Тобто вони вже проходять чи в аграрному університеті, чи в університеті внутрішніх справ, комп'ютерщики навчаються в нас також. Тобто зараз дистанційне навчання, так як всіх інших з 12 березня проводить Центр профтехосвіти. У нас є достатньо серйозна матеріально-технічна база, яка дозволяє дистанційно проводити навчання. Відповідно, коли закінчиться карантин, ми відновимо і навчання вже в класах. Наш Центр профтехосвіти розташований вулиця Княгині Ольги, 122. І відповідно, там теж на сайті є всі дані, що можна звернутися і отримати в нас навчання або підвищити кваліфікацію. Що ж, я дякую вам. Я вам дякую. Щастя вам, хай щастить.